Параграф одинадцятий організація суспільства і влади в стародавньому Єгипті. Коли та як виникла єдина давньоєгипетська держава, створення зрошувальної системи вимагало зусиль великої кількості людей. Тому різні племена, які прийшли в долину Нілу, змушені були об'єднуватися. У другій половині IV тисячоліття до нашої ери виникли перші державні утворення номи. У різний час їх було від 26 до 42. Номи часто воювали між собою за родючі землі долини. Нерідко сильніші номи захоплювали слабші. Згодом маленькі номи почали об'єднуватись і перетворювались на царства. Наприкінці 4-го тисячоліття до нашої ери єгипетські царства об'єднались у дві великі держави: північне царство у Нижньому Єгипті, в Дельті. Та південне у Верхньому Єгипті. Близько трьох тисяч років до нашої ери цар Південного царства Менес по Єгипетській Міна підкорив північний Єгипет. Утворилась могутня єдина держава, що об'єднувала весь Єгипет від порогів Нілу до Середземного моря. Перша столиця Єгипетської держави місто Мемфіс, а пізніше, через тисячу років, Фіви, кому належала влада в стародавньому Єгипті. На чолі єгипетської держави стояв правитель, який мав величезну владу. Затворенням єдиної держави його почали іменувати володарем обох земель. Він вважався живим Богом і носив титул Сина Сонця. Давні єгиптяни називали царя Перо, що означало великий дім, тобто палац. Греки це давнє єгипетське слово вимовляли як фараон. Звідси походить назва правителів Єгипту фараон. Фараон у стародавньому Єгипті одноосібно керував державою, одночасно був і верховним правителем, і головнокомандувачем. Тільки він мав право призначати та звільняти чиновників видавати закони, оголошувати війну та укладати мир. Уся земля вважалася його власністю. Найближчим помічником фараона був візир, який виконував обов'язки головного скарбника, стежив за станом зрошувальних каналів, зберіганням зерна, будівництвом фортець тощо. Влада на місцях у номах єгипетських областях належала номархам, яких особисто призначав фараон. Знатні та багаті люди вельможі виконували різноманітні доручення фараона, були суддями на місцях, обіймали різноманітні посади. У розпорядженні вельмож було багато чиновників, стражників і воїнів. Серед чиновників виділялися грамотії писарі. Вони займали високе становище в суспільстві. Писарі записували прийняті фараоном рішення, складали угоди, визначали та збирали податки. Вели облік польових робіт, врожаю, кількості худоби та інше, яким було повсякденне життя вельмож? Жили вельможі у великих, часто двоповерхових або триповерхових глинобитних будинках. Долівку викладали плиткою, стелю фарбували. Умебльовували такі помешкання з ручними кріслами, ліжками, столами із різбленого дерева, з візерунками із слонової кістки, розкішними скриньками. Навколо будинку був сад зі ставком чи басейном. Заможні єгиптяни носили одяг з тонких льняних тканин та чимало прикрас, золоті браслети, намиста з дорогоцінним камінням тощо. І чоловіки, і жінки носили перуки, користувалися косметикою, яскраво підмальовували очі. Під час бенкету господарі та поважні гості сідали на невисокі стільці, діти і всі інші на циновки чи подушки. Слуги вносили по черзі усілякі страви та ставили їх на невисокі столики біля гостей. Це і різноманітні види хліба та печива, страви, скачок, гусей, журавлів, риби, м'яса биків, різні сорти пива, виноград, дині, кавуни, яблука, інжир, фініки тощо. Їли руками, а в перервах між стравами руки обмивали водою. Гостей розважали музиканти і танцівниці. Як жив і працював трудовий люд. Основні матеріальні багатства країни були створені працею трудового люду, землеробів, архітекторів, ремісників, птахоловів та інше. Найчисленнішою верствою населення в стародавньому Єгипті були землероби. Вони мали невеликі наділи землі, худобу, фруктові сади і вели власне господарство. За користування землею та водою для її зрошення землероби платили податок. Він становив близько третини зібраного врожаю і приплоду худоби. Важливу роль у суспільстві відігравали ремісники, які забезпечували населення різноманітними виробами. За роботу з ними розраховувалися хлібом, зерном, тканинами, олією, рибою, фініками та іншими продуктами і виробами. Частину населення стародавнього Єгипту складали невільники раби. У заможних родинах вони виконували обов'язки домашніх слуг, прибирали будинок і двір, випікали хліб і займались ткацтвом тощо. Невільники могли мати своє майно, свідчити в суді проти свого власника, якщо той погано з ними поводився. Оселі трудового люду були значно скромнішими, ніж у вельмож. У них майже не було меблів, лише крісла, папірусу, циновки, інколи, ліжко та дерев'яні скрині. Спали, як правило, на циновках, на підлозі або на даху. Замість подушок єгиптяни клали під голову спеціальні підставки з дерева чи каменю, боялися скорпіонів. Основною їжею давнього єгиптянина були ячмінні коржі, каша, свіжа і особливо сушена риба. У жаркому кліматі свіжа риба швидко псувалася овочі, цибуля, салат латук, часник, можливо, огірки. М'ясо вживали дуже рідко. Яке значення мала спільна праця єгиптян? Будувати і обслуговувати систему штучного зрошення можна було лише колективними зусиллями усім миром. Тому що року тисячі хліборобів, ремісників, воїнів, дрібних чиновників та жерців виконували свої громадські обов'язок загальнодержавну трудову повинність, вони споруджували і лагодили дамби, канали, штучні озера і водойми. Спільна праця людей змінювала долину Нілу. Єгипет поступово перетворювався на зелений сад. Були створені умови для значного розвитку хліборобства і тваринництва для процвітання усієї країни. Але як тільки через чвари занапащували зрощувальну систему, населення Єгипту страждало від жорстокого голоду. Суспільство сукупність людей на певному етапі історичного розвитку, об'єднаних певними відносинами, а людей у суспільство об'єднують спільні територія, культура, цінності, норми поведінки, усвідомлення своєї належності до певної спільноти.